8.00 на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний день п'ятниці. У студії Ольга Тимуляк. Городоцький міст відкрили для проїзду. Нагадаю, його закрили для руху транспорту у понеділок, 12 серпня. Там наносили третій шар асфальту. Через це рух транспорту був перекритий на ділянці від вулиці Сяєва до 172-го будинку на Городоцькій. Відкрити цю ділянку для проїзду планували вчора, однак через зливи, які тривали у місті, відкриття перенесли. Петиція про будівництво крематорію у Львові набрала необхідну кількість голосів. Її підписали 503 людини. Нагадаю, таку петицію на сайті мерії зареєстрував Андрій Ходань 18 червня. Тепер звернення мають розглянути депутати на сесії міської ради. В Україні вже працюють крематорії у Києві, Харкові та Одесі. Львів'янин Роман Рось збирає гроші для ремонту козацької чайки «Спас». Зараз бракує 60 тисяч гривень для того, аби провести герметизацію судна. Чайка – це човен, який виготовляли запорізькі козаки у 16-17 століттях. Виготовили козацьку чайку «Спас» у селі Раковець на Львівщині у 2006 році. Докладніше далі. Ця майстерня у селі Новосілка, що на Пустомитівщині. Тут ремонтують кораблі та човни. Власник майстерні Мирон Гуменецький – корабельний столяр. Цією справою він займається майже 30 років. За його кресленнями, у 2003 році створювали козацьку чайку «Спас». Зі всяких малюнків, там, воплана, там, якісь були в якихось книжках. Останнє, що ми більш таке точне знайшли, це є в Запоріжжі витягнули човен, який називають козацька чайка, хоча самі фахівці кажуть, що це не зовсім козацька чайка, але вона була будована козаками. Є дуже цікаве рішення, як кріпити весло до уключини, тобто я такого ніде в світі не бачив. Будівництво розпочали у селі по сусідству Раковці. Тут неподалік старого костелу тоді зробили майстерню, розповідає один із авторів ідеї Роман Рось. Привезли киль, тобто велетенську мудрину, така, скільки вона, 12-метрову, так, мудрину, і потім до якої доточили ніс і корму, тобто штевень, ахтерштевень. Потім обшили ребра дошками, низ ми зробили гладдю, верх клінкером. Корабель став швидкохідний через гладь. Власне, козаки не будували гладдю, не робили, це ми трошечки модифікували корабель. Додатково до корабля прилаштували 6 гармат. Завершили будівництво через 3 роки. Перші чайкою йшли від Миколаєва до Балаклави, а у 2007 році вирушили до Грузії. Дмитро Купріян на чайці був матросом, електриком і коком. Розповідає, траплялося різне. Ми вийшли в Чорне море. Виходить, перетнули якийсь там державний кордон пару разів туди-сюди, бо йшли навпростець в Криму. Вийшли в якийсь квадрат, де у них у росіян навчання, вони запускають ракети, ми там бачили, ракети літають. Потім нам зранку впоперек прийшов величезний човен. За 13 років чайка мандрувала до Туреччини, повністю обійшла Дніпро. За словами президента Фонду розвитку екотуризму «Витоки» Романа Рося, судно залучали до соціальних проєктів. Весь цей час корабель ремонтували за свої гроші. Тепер просять усіх охочих долучитися, аби відремонтувати підводну частину судна. 3 роки фактично ми стояли в Черкасах на базі школи юних моряків і проводилися майстер-класи, навчання для школи для юних моряків, але чайка не ремонтувалася. Треба зняти мідь, якою обшита нижня частина корабля, треба поміняти кілька дошок, поремонтувати палубу, перебрати двигун. Зараз чайка «Спас» на Ізмаїльському судноремонтному заводі. Там і відбуватиметься її ремонт. А вже наступного року, за словами Романа Рося, команда планує нові проекти. Також чайкою хочуть помандрувати до французького Бресту на фестиваль історичних суден. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Львів'ян запрошують на прощу до чудотворної каплиці на Жидачівщині. Проща відбудеться у понеділок, 19 серпня. Про це повідомили у прес-службі мерії. Каплиця розташована у селі Бориничі Жидачівського району. Там 156 років тому з'явилася Богородиця. За словами організаторів, чудотворна каплиця в Бориничах – найстаріша на Львівщині.
І про погоду сьогодні на Львівщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура від 17 до 22 градусів тепла. Це всі новини на цю мить. Зустрінемося вже менше ніж за півгодини. Прокидайтесь разом із UA Львів.